Лозинський Дар'я Григорівна, журналістка, членкиня Національної спілки краєзнавців України. Традиційний Бойківський весільний обряд у стилі Петанка. Будь ласка, пані Дар'я. Слава Ісусу Христу, вельми шановне товариство. Дуже мені приємно презентувати вам традиційний Бойківський весільний обряд мого рідного села Петранка, що нині в Рожнятинській територіальній громаді. Весільний обряд на будь-якому етапі розвитку суспільства виконує важливі соціально-виховні функції. Наші предки вважали, що всі ритуали весільного обряду мають магічну силу, випромінюють особливу енергетику, яка спрямована на створення міцної української сім'ї. Цікавий і неординарний є весільний обряд у Петранці. Вперше детально його дослідила Марта Онизьків. У 2009 році у Львівському видавництві «Камула» вийшла її монографія, вона тоді була ще студенткою другого курсу, «Особливості бойківського весілля у Петранці». Пізніше, через 4 роки, ми вже разом у книзі «Пісні бойківського села Петранка» ми зафіксували і коломийки, і латканки, які супроводжують весільне дійство іншої частини села. Якщо тут долішньої, то там горішньої частини села. Весільне дійство у Петранці – це складна композиційно довершена структура, в яку входять сватання, згодини, приготування до весілля, у село, перетанцьовування, вінець, корова, від залежно дівчини, хлопця, сорочка, шлюб, власне весілля, помолоду та пропій. Починаючи з 90-х років, поступово зникали деякі складові весільного обряду. Зокрема, вже не їдуть по молоду, не йдуть у пробій за дівчиною чи хлопцем, не печуть коровай у нареченого. Виникає загроза поступового відмирання традиційного бойківського весілля. Вашій увазі представляю ті складові бойківського весілля у Петранці, які були звичними ще у 80-х роках 20-го століття. Звичайно, упускають сватання, згодини і приготування. Починається весілля у п'ятницю. Саме в цей день молоді запрошують гостей. Перед відправленням їх у село староста виголошує спеціальну прощу. Дорогі батьки, нині ваша дитина стала перед вами, як перед святими образами. Бо настав для неї день, коли вона вирішила з'єднати свою долю з долею іншої людини, щоб продовжити рід людський. Для цього ми приготували для неї весілля, на яке вона піде запрошувати родину і сусідів, щоб розділили з нею цю радість. Перш ніж відправитись у село, вона просить вас, дорогі батьки, може вона за своє коротке життя образила вас словом чи ділом, то щоб ви її все простили, а цю весільну дорогу поблагословили. Всі присутні на її Бог простить і благословили. Просить вона і родину та сусідів, щоб їй все простили, а цю дорогу поблагословили. Всі відповідають на її Бог простить і благословили. Просить вона і подруг та хлопців, з якими прийшли молоді літа, щоб все їй простили, а цю дорогу поблагословила, на її Бог простив і благословив. Протягом весільного дійства у Петранці прощу виголошують кілька разів. Перед відправленням молодих у село, перед перетанцьовуванням, перед тим, як забирають нареченого із сорочкою з дому і перед шлюбом. Увечері першого весільного дня на подвір'я приходять музики і грають під вікном на добрий день. Традиційно виконують українські марші. За що їм дякую наречений чи наречений, бо раніше в Петранці весілля відбувалося одночасно і у молодого, і у молодої. Сходяться запрошені жінки, молодь, діти. Староста благословить молоду чи молодого до танцю, знову тричі просить усіх все простити, а цей весільний танок благословити. Останнім танцем дівоцтва, поробоцтва є коломийка. Спочатку наречені танцюють з матір'ю і батьком, тримаючи калач під пахвою, а потім з усіма присутніми без калача. Перетанцьовування з молодою – чи не єдиний момент, коли петранецькі діти можуть безпосередньо брати участь у весільному дійстві. На інші весілля раніше ніхто не ходив з дітей. Завершує наречена цей танець із рідним чи двоюрідним братом, наречений сестрою, і дякує музикантам. Після перетанцьовування молодь протягом усієї ночі веселиться під живу музику. До речі, ніде в окрузі, крім Петранки, немає такого звичаю, щоб запрошена і не запрошення на молодь з будь-якого куточка населеного пункту, а то й сусіднього села, мала можливість танцювати всю ніч у перший день весілля. Поки молодь танцює, весільне дійство продовжується обрядом, що має промовисту назву «Вінець». У хлопців цей час випікали коровай.
Саме він був споконвіків приділялася величезна увага під час весілля, адже він відтворює зображення сонця, яке є джерелом світла і життя на землі. Тому й не дивно, що вінок плетуть саме для нареченої, і він є складовою її весільного обряду. Правда, як свідчить старожили на початку ХХ століття, барвінковий вінок до шлюбу у Петранці вдягав і наречений на шапку. У Петранці вінок плетуть із барвінку, який символізує вічне життя і чистоту. По барвінок до лісу відправляють молодого хлопця. Для плетіння вінка барвінок розкидають по столах, за якими сидять запрошені напередодні матір'ю молодої сусідські жінки. Весільна сваха обов'язково сидить у центрі під вікном. Перед початком плетіння вінка саме вона готує разом зі старостою спеціальний шнурок довжиною 7-8 метрів з льняної або конопляної домашньої пряжі. Староста протягує пряжу через дві кімнати, разом зі свахою сукують шнурок, а тоді сваха намотує клубок. Староста тим часом старається зав'язати якнайбільше гудзів. Вважається, скільки встигне зав'язати, стільки у молодої пари народиться дітей. Перші листки для вінка свасі подає мати молодої. Вінець плететься з трьох листочків, які старанно накладаються одні на одних, утворюючи три зубці, і тісно переплітаються шнурком. Можливо, три зубці барвінку є символом Святої Трійці, адже будь-який творчий акт, у даному випадку створення сім'ї, не може здійснюватися без Господньої допомоги. Ой, уступи, Боже, ей, до нас, ой, уступи, Боже, ей, до нас, та й ти, Божая мати. Та й ти, Божая мати, куди нам помагати, віночок вививати. Саме так починає весільна сваха, латкання, коли починає плести вінок. Це я вам так заспівала, бо ви мелодію більш-менш почули, бо в різних селах, можливо, це по-іншому. Так. У 20 столітті у Петранці на барвінковий вінок прикріпляли штучні, червоні, рожеві, це ознака цнотливості, квіти, а поміж ними жовту фольгу. Сьогодні його прикрашають ніжними білими, хай буде перший, не спішіть. Виплетений вінок петраницька сваха кладе на круглий хліб посеред столу. У центрі хліба дерев'яна паличка, на ній незакрита колодка. Символ незакритості спрямований на продовження роду. Затвердженням старожилів закрита колодка на столі – поганий знак. Це означає, що у новоствореної пари не народжуватимуться діти. Символ незакритості, до речі, використовується і в епізоді, коли наречену забирали з дому. Традиційно батьки давали дівчині віно в скрині, яка не була закрита, щоб усі дівчата виходили заміж. Наречена з цього приводу говорила: лиші її ключів загадки, аби сі віддавали бідній багаті. Виплетений хліб під вінок ставиться на розсипане під ним насіння жита. Виплетений вінок на хлібі викуповує староста і передає його матері, яка дякує насамперед Господу Богу, а тоді свахам за цей віночок зелений, за дорогі шати, що буду мати завтра, у що свою дитину до шлюбу брати. Рекомендується шлюбний барвінковий вінок зберігати протягом усього життя. Його власниця буде завжди молодо виглядати. А ще вірять петраницькі бойки, добре зберігати його у подушці. За свою роботу весільна сваха отримує від матері молодої подарунок. До нього обов'язково входить хустка, як символ християнського покривала жіночої голови. До обіду другого весільного дня 20-30 осіб, серед яких обов'язково сваха і староста, несуть сорочку до молодого. Це досі є. Брати нареченої, рідні чи двоюрідні, беруть сорочку нареченому і букети для нього та для дружбів. Решту присутніх несуть дари для його родини. Кожен подарунок прив'язаний до калача. Варто наголосити, що всередині минулого століття дівчата і хлопці мали право тільки нести сорочку. На власне весілля ходили лише одружені пари. Мати нареченої передає гостям бельон. Раніше рантух, можете показати наступні дві фотографії давні. Рантух, якщо не знаєте, то це складене біле полотно довжиною 2 метри, прикрашене посередині червоною стрічкою та квітами. От там молода, як бачите, посередині є у рантуху. Здавна рантух
для наречених купував молодий, а вона вишивала чи купувала йому сорочку. Ця традиція зберігається нині. Тепер молодий купує вельон чи фату. Разом із гостями, поклонившись родині під слова «прощі», до хати своєї нареченої після сорочки йде молодий. У хаті молодої готується до найважливішого етапу весілля – до шлюбу. Перед шлюбом у петранці наречену садовлять на діжу і на вишиту подушку. Брат чи племінник, зачісуючи, розквітаючи наречену під ладкання веселості сестрі, здає, що брат косу розквітає, дістає з волосся гроші, які туди поклав молодий. Це такий викуп наречений у петранецькому варіанті. Далі мати нареченої, якщо мати померла, то цю роль виконує тета. Бере барвінковий вінок і цілує його з чотирьох боків, що символізує чотири сторони хреста. Сваха чіпляє цей вінок і фату на голову нареченої. Раніше на голову цей барвінковий вінок чіпляли під отой вінок з штучними квітами, як бачите. Це 50-ті роки. І арантух на плечі. На початку 60-х років практикували, перехідний був такий, напевно, період, практикували і рантух, і фату. Перед шлюбом староста вже вкотре виголошує прощу на шлюбну дорогу. Молода та її наречений тричі кланяються родині, цілують кожного, а ті в свою чергу торкаються до плечей молодих калачем. У цей час традиційно звучать латканки похилої деревенько кедрина, уклоняйся, родочкова дитина. Після цього мати наречений окроплює молодяць свяченою водою. Після шлюбу молоду пару чекають батьки нареченої з медом і калачем, яким молоді пригощають гостей. Мати заводить новостворену сімейну пару до хати, накривши обох кожухом, щоб їхнє спільне життя було заможним. Під недільний ранок, якщо хлопець іде жити в дім дівчини, то зав'язує хустку нареченій у неї на весіллі. За традицією, молода дозволяє себе, звичайно, замолодити тільки за третім разом. Якщо ж дівчина йде за невістку, то під кінець другого весільного дня наречений повертається додому і зі своїми гостями, у петранці кажуть бояри, на чолі зі старостою їде по молоду і вже в своєму домі пов'язує її голову хусткою. На початку і всередині минулого століття наречену зав'язували в шалінову хустку переважно червоного чи вишневого кольору з квітами і торками. Її не купляли спеціально, використовували ту, яка була в хаті, а той позичали. Щоб гарно виглядала молода у весільній хустці, в її передню частину вкладали цупкий папір. У кінці ХХ століття почали використовувати хустку з різнокольоровими квітами. Основа була біла. В останні роки хустку купує мати нареченого, тепер практикують повністю білу. Під кінець весільного дійства староста виголошує подяку Господу Богу та господарю. Насамперед дякуємо Господу Богу, а потім газдам цього весілля за те, що трудились і старалися. За цей Божий дар, що ви перед нас склали, а ми спожили, до тіла приймили, най вас Господь Бог нагородить сторицею. Хліба й вина у вашу комору і вашу обору. А молодим, які стали супружою парою, най їм Бог дасть щастя, здоров'я на многі і благі літа. Кульмінація весільного дійства у Петранці – пропій і поправунок. У пропій ішли в неділю ввечері за дівчиною чи хлопцем, в залежності від того, хто пішов у прийми. Різнокольоровими квітами прикрашали сосну і на короваї вантажили її разом із віном на віз. У віну обов'язково входили подушки, покривала, рушники, верети, обруси. З піснями, коломийками та латканками, які відображали тугу за дитину, йшли до нових сватів. Перш ніж приступити до гостини, староста, а його садовили з коруванням у кутку за столом, вручав дари родині молодого чи молодої. Приймаючи подарунки, батько, мати чи тета, вуйко найперше дякували Господу Богу і батькам за хліб пшеничний, даруночок величний, за ці дорогі шати, що я сі буду мати, у що брати. А молодим обов'язково щось бажали. Дарую вам молоді гречки, аби не було між вами суперечки, мішок жита, аби наша молода ніколи не була бита, хустку на чотири канти, аби стимали чотири хлопці і всі музиканти. Далі піднімали дарунок вгору, пританцьовували і виголошували «Гоп-гоп-гоп, аби до року був хлоп». Цим самим петранецькі бойки вже вкотре наголошені на основній ролі новоствореної сім'ї – продовження роду.
Отже, весільне дійство Бойківського села Петранка триває 3 дні, кожен з яких має чіткі, вироблені кількома поколіннями етапи святкування створення нової сім'ї. Весільні обряди насичені як прадавніми, так і християнськими символами. Надзвичайно важливо розуміти, що кожен елемент весільного дійства пройшов довгий шлях свого становлення і на переконання старших поколінь впливає на майбутнє щасливе життя сім'ї. Хочу сказати, що вінкоплетіння у Петранці збереглося й донині. Якщо ми проводимо конференцію у рамках проєкту, пов'язаного з розвитком туризму, то туристи можуть побачити вінкоплетіння у Петранці до цього часу. Але прикро, бо більшість наречених цей вінок не бере до шлюбу тепер. Дуже це прикро. Також варто наголосити на тому, що побувавши в останні роки у ролі гостей на весіллях, зауважили надто велике захоплення сучасної молоді чужими традиціями і обрядами, які чомусь міцно прижилися на нашій території, хоча й не мають слов'янських коренів. Маємо на увазі досить інтимну деталь гардеробу, жіночий аксесуар під в'язку, який прийшов до нас аж із Франції. Буквально перед конференцією почула, що останнім часом наречених випроваджують до шлюбу не з рідного дому, а їдуть до обласного центру, бо там у якомусь готелі облаштована кімната. Рідні стіни, як і їхня особлива енергетика, на жаль, нікому тепер не потрібні. Також досить дивними для нас стали випадки, коли вже після реєстрації шлюбу в церкві молоду й молодого розлучають перед тим, як завести до банкетної зали. Наречений заходить сам, а наречену заводить батько. Розлучають у перші хвилини їхнього сімейного, спільного, з Господнього благословення сімейного життя, навіть не задумуючись над тим, що всі ритуали весільного обряду мають бути спрямовані на створення міцної сім'ї. У програмному інтерв'ю засновниця культурної платформи «Ковчег Україна» Ярина Винницька зазначає, цитую, «Велика українська культура має стати не просто нашою національною ідеєю, а національною ідеєю фікс. Культура, що росте з власного кореня, унікальна, самобутня, вирощена з власного культурного геному. Традиційна культура – це все, що росте з цієї землі, і ми не можемо її втратити. У цьому контексті дотримання такого насиченого весільного обряду, як у Петранці, який свідчить про багатогранність бойківської натури, а головне – який росте з власного кореня, з цієї землі, вважаємо, стане запорукою збереження самобутності однієї з етнографічних груп українців – бойків. Ми не можемо і не маємо права його втратити. Якщо мені дасте ще секунду, то якщо щодо Петранки, до речі, це Марта, яка дослідувала вперше. Якщо ще секунду мені даєте, то оскільки туризм, і Петранка тут уже звучала з своєю сіллю, то, як більшості з вас відомо, Петранка входить якраз у туристичний маршрут Бойківська сіль, і крім соляної криниці, їх там є не одна, є ще в лісі, хлопці вже там були, але вона закидана, до речі, 60 метрів глибина її, просто її закидали, тому що якщо я не помиляюсь, Першу світову, там втопився кінь з вояком. І є ще інші, в інших місцях криниці, то було раніше 12. Є ще подивитися тут, у селі, 2 церкви. У Петранці долішній перенесення мощі Святого Миколая 1830 року. У Петранці горішній Святого Юрія. Тепер Василія Великого перенесена зі старого місця і добудована 150 років на наступний рік буде. Дерев'яні, правда, вже обрані у пластик, що дуже прикро. Тепер є місце загибелі Сотенного, до речі, єдиного з округи Гонти, 7-ка Гонти, і є йому пам'ятник. Через якийсь період, думаю, що нам Бог поможе, хрест вже зроблений, не можемо ніяк його привезти і нема дороги вивезти на поле. Вояку УПА, брату моєї бабусі,
до речі, їй присвячена ця книга, бо вона була файна сваха весільна. Королю Миколі, що теж, якщо їхати до місця вбивства Гонти, то буде по дорозі, що велосипедисти собі можуть і там віддати шану. У 19-му році на теперішній це Петранківський ліцей, тобто на середній школі, ми відкрили меморіальну дошку з барельєфом інтелігенту галицькому, вояку, старшина, так? УГА, старшині УГА, просвітянину. Він був управителем народної школи у Петранці Долішній з 1925 по 40-й рік. Там його діти всі народилися. Установили йому меморіальну дошку, це теж нам можна відвідати. Торічної осені, у рік сторіччя розстрілу, жорстокого розстрілу отамана УГА Ярослава Воєвідки, ми встановили меморіальну дошку на подвір'ї, тобто на резиденції, на тому подвір'ї, де він народився в Петранці. Уже все, вже все. Так що можна їхати через Петранку, правда, дороги нема. Книжку музей хочу подарувати. Кому можна музей подарувати? Хто тут є з музею? Давайте долучитися до обговорення. У селі Петра, села Петранка треба брати приклад.